Реклама швидко минула. Основний інформаційний вечір області триває. Мене звати Юлія Стафурова. Це для тих, хто до нас щойно долучився. Також для них інформація. В першій частині ми говорили про монетизацію субсидій. Хто не встиг подивитися, будь ласка, підписуйтесь, заходьте, коментуйте на наші офіційні Facebook-сторінку та YouTube-канали. Там все завжди найсвіжіше, найцікавіше, найактуальніше для хмельничан. Далі говоримо про сучасне нове обличчя міста Хмельницького. У нас є експерт у студії з цього питання, людина, яка змінює Хмельницький буквально на очах. Це Олена Джула Рафшнайдер, архітекторка громадської ініціативи «Про простір». Вітаємо вас на нашому ефірі. У вас мистецьке подружжя, знаю, що мав ще бути чоловік, але трошечки не вийшло. Ви вдвох. Чи не єдині, мабуть, яких котрі змінюють місто Хмельницький, вигляд міста Хмельницького. Насправді, хто не знає, ви є там і авторами, і співавторами, це такий анонс невеличкий для глядачів, таких відомих об'єктів і проєктів, як привокзальна площа в місті Хмельницькому, там є парк молодіжний, який ще триває. Те, що ми зараз маємо, це навіть не половина. Розкажете. Сквер Бандери, так само зараз триває там роботи, вже, в принципі, можна зрозуміти, що там має бути, однак там є цікаві моменти, про які ви теж розкажете. І ще є багато об'єктів, про які ми зараз, в принципі, поговоримо, так? Якими із втілених пишаєтеся найбільше? Так, для початку я б хотіла доповнити, що в громадській ініціативі «Про простір» нас четверо. Є ще одне подружжя архітектори, наші колеги, з якими ми, власне, змінюємо Хмельницький. Щодо об'єктів, якими пишаємося найбільше, ну, напевно, що в першу чергу це набережна в Тернополі, яку ми ще робили до того, як переїхали в Хмельницькому. Ми ще там попрацювали, так? Так, я сама тернополянка, та, і ми з колегами працювали в Тернополі і здобули цього року дуже таку вагому премію Ukrainian Urban Awards гран-прі з нашим об'єктом. А вже в Хмельницькому нам дуже приємно, що вдалося попрацювати з привокзальною площею, хоча, можливо, не змогли втілити все, що бажали. Хотілося б. Так, так. Тому що це було всього таке коригування запізніле робочої документації, але найважливіше те, що пішоходам зараз зручно добиратися до скверу і до зупинки громадського транспорту. І безпечно, і є так, де запаркувати машини. Так. Що так, є, власне, ну, насправді дуже зручно, комфортно. Це є, в принципі, поки що ви пишаєтесь найбільше у Хмельницькому стіленого, так? Я сподіваюся, що закінчення скверу Бандери також буде, ну, таким позитивним. Я прошу не переживати, дерева будуть. 15 дерев планується висадити, вже досить дорослих, які мають від 2 до 4 метрів. Що це буде до дерева? Це будуть як катальпи, платани, гліт, одна сакура, клен, туї. Це будуть маленькі чи вже великими? Бо я знаю, що є така теж практика, коли вже майже дорослі дерева засаджують. Максимально дорослі. Вони все одно не мають досить великої крони. Це те, що ми можемо придбати в Україні. Угу. Я кажу, висотою від 2 до 4 метрів в залежності від породи дерева. Ми би хотіли посадити більше, але вся ця ділянка пронизана комунікаціями. І є певні норми, ми мусимо відступати. Тому ми вирішили посадити досить багато кущів. Зокрема, я знаю, що там щось має бути таке класне і пахуче. Так, так. Там має бути лаванда, дерен, ну, ще ряд інших кущів. Взагалом клумби будуть такими барвистими, різнобарвними. Десь будуть газони, десь будуть кущі. Я думаю, що це буде така певна компенсація того, що ми не змогли посадити більше дерев. Угу. Я знаю, що ви, в принципі, працюєте зараз над свіжим проєктом. Я коли подивилася сюжет, робили колеги, я навіть не знала, що дізналася, що, виявляється, в нас є у Хмельницькому такий об'єкт, як парк Подільський. Перед тим, як про це поговорити, я зараз прошу наших режисерів, аби вони показали цей сюжет. Заодно нагадають глядачі, ви продовжите, окей? Добре. Сюжет.
На цій доріжці, в принципі, зупиняється благоустрій парку Подільський. Далі лише хащі. Аби змінити цю ситуацію, містяни зібралися та обговорюють, що вони від себе можуть зробити і чого просять у міської влади. Ми то все підтримаємо, ми будемо чи морально, ну, може і матеріально колись підтримаємо, як треба буде. Ну, дамо там якусь частку. Але то, що дуже розумний задум, і задум для наших дітей і внуків, і правнуків. Раїса Васильівна поблизу парку Подільський проживає вже 34 роки. Каже, з подружками завжди любила прогулюватися відпочинковою зоною, адже це єдина зелена територія поблизу. Та з кожним роком її стан погіршується. Парк заростає чагарами і його ніхто не чистить. Цього року привести територію до ладу вирішили у міській раді. Для цього навіть організували громадські обговорення. Дізнавшись про них, пані Раїса одразу прийшла, бо хоче змін. От як би зробити тут парк, дуже гарно. І так би наші всі мешканці вечором могли вийти десь, не сидіти під під'їздами в тій жарі, а пройти по парку, прогулятися з внуками. Дуже би було б приємно. Ми давно вже просимо той парк. І от нещодавно команда «Пропростір» розпочала розробляти ескізний проєкт. Дивилися на парк в структурі зелених насаджень цього міста, чи він є частиною зеленого каркасу, не є. Так, насправді він самотній, в дуже великій, на дуже великій території, тому є настільки потрібним. Також ми досліджували оточуючу забудову, характер житла, комерції, чи присутність виробничих споруд, досліджували транспортну доступність, чи пішохідну, основні транзити, основні потенційні входи в парк. Своє напрацювання нині презентують людям, які живуть поблизу парку. Ті, в свою чергу, одразу вносять корективи, просять зробити зону відпочинку тихою. Це має бути парк тихого відпочинку, тобто це має бути парк не гучних розваг, як там, можливо, хтось собі уявляє, а це має бути чисто територіальна зелена зона, зона з дитячими натуральними майданчиками, не металевими, а дерев'яними, можливо, якийсь фонтан. Зрозуміло, лавочки, велодоріжки, дитячі якісь ігрові майданчики. Архітектори цілком підтримують ініціативу містян. Кажуть, усі ідеї можна втілити. Цей парк бачить для пасивного відпочинку, для здорового відпочинку, для того, щоб можна було тут кататися на велосипедах, бігати, займатися спортом, відпочивати з сім'єю. Усі пропозиції архітектори врахують. Команда «Пропростір» вже розпочинає розробку генерального плану та 3D-макету майбутнього парку. На презентацію проєкту обіцяють чекати недовго. На День міста нам вдасться представити в центрі міста якийсь проміжний результат або знову спілкуватися з мешканцями. А вже в листопаді чи до кінця листопада ми би хотіли мати презентацію. Оксана Медведєва, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини. Ну, такий парк Подільський, де він знаходиться? Ну, в принципі, я вже знаю, десь в районі Львівського шосе, так? Так, 7 так. гектарів. На перехресті Львівського шосе і Західної окружної. Багато хто не знає про цей парк. Звичайно, що місцеві жителі знають, що є велика зелена зона, але часто не знають, що його називають парк Подільський. А ті, хто проживають в інших районах, навіть не здогадуються про його існування. Але ми самі проживаємо в іншому районі і мало знаємо про цю територію, тому настільки важливі були громадські слухання. І пройшовши це дослідження, ми зрозуміли, наскільки він потрібний. Бо насправді прогресивні міста світу стараються створювати зелені каркаси, в яких люди комфортно пересуваються з одного громадського простору в інший громадський простір, і вони зв'язані в певну мережу. А парк Подільський не зв'язаний і не має потенціалу бути зв'язаним з найближчими зеленими зонами, тому що якщо в центрі з цієї ситуації ще можна якось вийти, є потенційні зелені зони, які можна зв'язати в такий каркас, то та територія трошки в такому сумному стані. Та тому він такий потрібний там. Люди відчувають потребу в тому, щоб вийти погуляти як не на вихідних, то і кожного дня в теплий період року. Звичайно, який концепт? Вже визначилися, так? От, в принципі, я знаю, що презентувати будете проміжний етап, ви говорили про це в сюжеті, на День міста, але так там трошки ексклюзивно відкрите. Що там точно буде? Як і ми говорили після громадських обговорень, це буде парк для пасивного відпочинку. Тобто, як і казала одна з відвідувач,
участків громадських обговорень, це не розважальний парк. Так, і ми його приблизно бачили і хотіли б підтримати думку громадськості і зробити власне для них те, що вони б хотіли бачити. Звичайно, це буде якась зона для дітей. Зона для дозвілля. Заняття спортом, але в основному ми бачимо цей парк ландшафтним для відпочинку у вигляді пікніків. Різні породи дерев, цікаві. Комфортні газони в затінку чи під сонцем, де можна загоряти. Такі великі простори, які можна використовувати по-різному, як просто загоряючи, так і граючи в футбол, так і граючи в будь-які ігри. Тобто це такий парк. Парк ненав'язливий, так, має складний рельєф і тому має потенціал бути досить красивим, пейзажним. Йшла мова також про якийсь оглядовий майданчик, і це там має сенс на найвищій точці, може відкритися в принципі, панорама, вигляд на весь парк. Угу, класно. В принципі, є перспективи реалізації до наступного року, в наступному році? В наступному році може бути замовлена робоча документація на першу чергу, тому що зараз ми працюємо над ескізним проєктом. І, можливо... Хоча б орієнтовно, вартість. Вартість велика, якщо говорити про весь парк, тому що це 7 гектарів. Якщо намагатися реалізувати все, це може... Це поетапно, зрозуміло. Так. Тому мусить бути поетапна реалізація. А щодо вартості, які кошти будуть реальні для місцевого бюджету в той чи інший період, такою буде виглядати перша черга реалізації. Тобто навіть не зрозуміло, так? Так, ви бачите, наприклад, сквер Бандери коштував трошки менше 7 мільйонів. І це відносно маленький клаптик. Так, це невеликий клаптик, але дороговартісний, тому що це не парк, це сквер. Там багато мощення, багато бруківка, елементів, декор. Декор, малі архітектурні форми. Звичайно, вартість одного метра квадратного в парку менша, ніж в такому просторі. Але ми можемо зрозуміти, скажімо, які кошти місцевий бюджет в рік може потратити на якийсь громадський простір. Ви казали, що от парк Подільський – це в нас зона тихого, спокійного, домашнього, сімейного відпочинку. В нас є зона гучного відпочинку – це парк молодіжний. Так? Роботи там ще тривають, ще будуть. Що? Що там буде, що точно вразить нас? Я думаю, що цей парк насправді вразить, тому що він знаходиться в центрі, він більш буде насичений функціями, для гучного відпочинку, Це взагалі улюблене місце фестивального відпочинку. Так, і проект передбачає залишити цю фестивальну зону для того, щоб там і надалі могли відбуватися фестивалі. А на іншій території поступово від вулиці Бандери будуть розвиватися такі зони, як зона з покрита шліфованим бетоном для катання на роликах. Це неподалік туалету, що нещодавно був встановлений. Цей туалет фактично є частиною цього проєкту. Він вже знаходиться в тому місці, як задумувалося концепцію. Далі ми... Роботи стартували з туалету. Так, це була, скажімо, такий подарок місту. Це не було реалізовано за кошти міського бюджету. Але дуже позитивно, що одразу згідно концепції. Далі розширимо волейбольні майданчики, зробимо їх з хорошим покриттям, відповідно комфортнішими. Звичайно, дитяча зона якогось такого особливого характеру, як говорила учасниця громадських обговорень в парку Подільський, майданчик мусить бути з природних матеріалів. Дерево. Так, він не має бути кричущих кольорів, металевим, таким, як ми, агресивним якимось, так, він має бути дуже природнім. Так. Також ми планували майданчик для вигулу собак. І це, напевно, що поки що Космо перше місце. Космо для Хмельницького. Так. Ще як він виглядатиме? А яким чином за ним доглядатимуть? Це справа балансоутримувача парку, відповідно. Загалом майданчик для вигулу собак виглядає як огороджена територія, на якій розташовані, можуть бути розташовані
засоби для дресування собак. Тобто, щось так. перескочиться. Інфраструктура десь, собача, скажімо так. Так, так. Ну, я думаю, ми зможемо виділити не надто велику територію. Думаю, там будуть кілька цих елементів, але це все, в основному, задача стоїть зробити простір, де можна вигулити собаку, де вона сходить в туалет і буде відповідні засоби і смітники, щоб прибрати за собою, щоб все було акуратно, так. Класно. Якщо порівнювати з Тернополем, так, з вашим рідним містом, там є такі зони для вигулу собак? Я не знаю про те, що були облаштовані такі зони нові. Я знаю про одну, яка існувала в одному з парків, але це не була спеціально зроблена зона, це просто використали існуючий заасфальтований майданчик, огороджений з цією метою. Також в парку встановлювали смітники і пакетики для того, щоб можна було прибрати за тваринами, але поки ми мусимо, я розумію, що потрібен час, ці пакетики дуже швидко зникали. Це має бути революція свідомості. Так, нам просто потрібен час для того, щоб прийняти це. І що це норма, що так, це так, так має бути, це цивілізований спосіб вигулу і піклування за своїми домашніми тваринами, насправді, і за дружніми. Кінотеатр Шевченко, така в нас перлина в центрі міста, однак має безліч питань. Що там, на якому етапі там? Дуже багато точиться всяких різних баталій. Нині вдалося зібрати думки докупи і якийсь там спільний знаменник стосовно кінотеатру Шевченко. Ви теж працюєте, я знаю, над цим об'єктом. Ні, ми працювали над цим, вже закінчили працювати так. більше, ніж півтора року тому. Так. Так, тобто наразі після нашої роботи була проведена експертиза несучих конструкцій, яка підтвердила можливість влаштування оцього надбудови скляної. Проте поки що далі справи не пішли. Останні факти, які були мені відомі, що наступного року збираються виділити кошти на робочу документацію до цього об'єкту, але він насправді дуже вартісний і тому Агенція міського розвитку, напевно, швидше шукає грантові кошти, так, якісь на реалізацію. Кошти, які могли би підтримати міський бюджет в реалізації цього об'єкту. Інвесторські. Окей. До слова, в нас ми теж погуляли містом Хмельницьким і запитали хмельничан взагалі, а чи подобається їм нинішній вигляд Хмельницького, так? Нинішнє обличчя Хмельницького. Зараз прошу разом подивитися. Що подобається? Мені подобається, що налагоджується інфраструктура міста, налагоджується. З часом, помалу, місто відбудовується і постає такий новий вигляд міста, красивий. Наше місто просто чудове. І останнім часом можна побачити дуже великі зрушення в кращу сторону. Звичайно, робляться дороги, гарні зупинки, гарна будівлі. Мені дуже подобається наше місто. Мені здається, що Хмельницький – це чудове місто, і я цілком задоволена. Забудова цікава, немає якось такого, архітектура більш-менш цікава. І планування міста дуже таке компактне і класне. Погоджуєтеся з глядачами? В першу чергу приємно, що відгуки настільки позитивні. Насправді це правда те, що міська влада зараз багато чого робить для того, щоб покращити інфраструктуру. Це і ремонт доріг, і ремонт тротуарів, громадських просторів. Я думаю, вони рухаються в правильному напрямку. Проте місто є нове і з плануванням насправді є деякі проблеми. Так, якщо ж порівнювати з моїм рідним Тернополем, то там закладені значно розумніші рішення в планувальну схему міста. Там можна постежити хороший такий каркас громадських просторів. В Хмельницькому цього немає, але це надбання минулого. Ми можемо працювати над змінами. Ну, чому, дивіться, от мені насправді цікаво. Це по-сучасному міста будувалися, зокрема, в Хмельницькому цього немає, кварталами, так? В Тернопіль, я знаю, Вінниця побудована кварталами, Одеса побудована кварталами, так. Львів, квартали. В нас такого немає. Є, але дуже так епізодично. Це якось впливає на наше місто, на обличчя нашого міста негативно?
Чому ці міста, які ви прилічили кварталами, тому що вони старші за Хмельницький, і в той час переважала така планувальна структура. Хмельницький в більшості був забудований в радянський час, де відмовилися від структури кварталів, і це були поодиночні будинки в зелені. Така була основна ідея. Згодом зрозуміли недоліки цієї схеми також, тому що, ну, простори для автомобілів не були передбачені, в принципі, як і в старих кварталах. Але окрім того, було занадто багато території, яку треба було доглядати, і яка нікому не належала. Пустки. Ніхто не відчував свою приналежність і відповідальність до цієї території, не знав, хто за неї відповідає. Тому і вони такі закинуті, ці зелені зони між радянськими будинками. Проте вони... П'ятиповерхівки радянські формують хороше середовище з точки зору масштабу до людини. Вони невисокі, дерева вже дорослі, які їх оточують, вони створюють тінь, там приємно знаходитися порівняно з багатьма сучасними будинками, де немає жодного дерева, ви просто приїжджаєте в засфальтовану територію, де перевага надається автомобілю, а для озеленення, для вашого відпочинку місця не залишилося. Тому зараз світ, в принципі, рухається в тому напрямку, що працює з квартальною схемою забудови, трошки не такою, як це було раніше, в 19-му, навіть ще в 20-му столітті. І вона переважаюча в таких сучасних житлових проєктах. І, в принципі, сучасні нормативні документи, змінені нещодавно в Україні, також говорять про те, що варто проєктувати кварталами, де внутрішній двір належить відпочинку дорослих дітей, озелененню, а ззовні потрібно влаштовувати паркування для автомобілів. Паркомісця або ще краще, якби воно було, наприклад, приховане там підземне, наземне паркінг. Але та, це, в принципі, досить цивілізований. Це завжди просто питання вартості. Так, так, все в гроші. Так, на жаль, так. Ми так само ще запитали, було ще одне питання до хмельничан, а що би вони, власне, хотіли бачити у Хмельницькому, так, чого їм не вистачає? Зараз пропоную про це ще поговорити, послухати, власне, їхні думки, далі продовжимо. В архітектурі, ну, звісно, щоб отакі ветхі здания все-таки привели в надлежащий вид, сделали новый ремонт, но полностью соответственно, как было раньше. Вот так. Да, хотелось бы открыть якусь таку більш молодіжну, як ось театр Старицького, але щоб там було воно більше пристосовано для молоді. Я живу на Озерній 10, мене устраює все. Трошки, щоб дороги підрепетирували, щоб скрізь вони були рівненькі. Бо є такі вроді місця, вроді дома красиві, все, а дорога трошки з ямами. Оце, дитяча в нас площадка хороша. Ну, в нас мене устраює все. Хотілося б, щоб ще більше розширяли мікрорайони, там Шаровечка, Дошумовець. Якісь парки облаштувати, дитячі майданчики, актуально зараз, я думаю. Наприклад, в парку Шевченка той майданчик, ті гірки, які вже, ну, старі. От, власне, одна жінка згадала про те, що живе на Озерній. Насправді, там теж з'явиться, сподіваємося, хороший об'єкт. Ми є також архітекторами в цьому об'єкті. Urban Street, можливо, ви чули. Так. Він також орієнтований на те, щоб була така простори відкриті, тобто громадські, для людей, комфортні. Я думаю, що це... Urban Street, добре, а детальніше, що це має бути? Це, звичайно, комерційний об'єкт, це продуктовий ринок такого нового зразка з також з частиною споруди, як в розумінні фудкорту, проте не такого стандартного, як ми звикли бачити. Ну і також ряд комерційних приміщень, але він просто обіцяє з точки зору благоустрою бути дуже комфортним як для автомобілів, так і для пішоходів. Тому що зазвичай торговий центр знаходиться в асфальтованому полі для автомобілів. І не буде загального ансамблю от мікрорайону, який він такий сучасний в нас у Хмельницькому. Ну, бо Озерна в нас — це наймолодші мікрорайони, там найінтенсивніше зараз будують.
До речі, на вашу думку, як у Хмельницькому вдало чи невдало поєднуються багатоповерхівки, нові висотки, так? Разом із будинками радянського зразка, ті самі хрущовки, сталінки в нас ще є, і ще історичні старі будівлі. От тут в нас як? Є ансамбль чи нема? З точки зору митця, мисткині. Позитив радянських будівель, що до них дуже легко підпасуватися. Найчастіше з ними можна війти в ансамбль. Та, вони безликі, так? Так, вони є фоновою архітектурою, так. А щодо центральної частини міста, то є кращі зразки, є гірші, так. Загалом нам є чого прагнути якіснішого, звичайно. Угу. Дивіться, а якщо б вам дали, наприклад, волю, от зробіть з Хмельницького місто мрії, так? Що би точно з'явилося першим? Ну, от з необмеженим бюджетом. Давайте спробуємо помріяти. Чого нам не вистачає такого, що є в інших містах, і це є там перлиною міста, так? Родзинкою міста. Чого напевно, що моя відповідь буде дуже занудною, тому що в першу чергу я би хотіла зробити комфортним містом. Якщо б я могла просто потратити ці гроші і не отримати від цього ніякого фінансової вигоди. Тобто, та я би зосередилася на громадських просторах, на зелених просторах, на громадському транспорті для того, щоб місто було комфортним для людей. Угу. А якщо з точки зору там туристичної привабливості, так? Ну, тому що є міста, які мають багато архітектури, той самий Тернопіль, Старовину, Львів, так, Одеса, там, де не треба вже нічого такого вигадувати, просто підтримувати обличчя, яке є міста. Але є і міста, які відбудовуються знову, правильно? Яких нам цікавинок не вистачає? От тих самих громадських просторів, якихось креативних, які би були б візитівкою, новою візитівкою міста Хмельницького? Я думаю, що великий потенціал має водосховище, його набережна, і власне там можна реалізовувати навіть шалені ідеї для того, щоб вони були привабливі для туристів. Шкода, що ця набережна не так давно була зремонтована зі сторони парку Чекмана, а так з цього теж можна зробити чудовий простір, який буде приваблювати туристів. Набережна, як в Грузії, місто Батумі. В принципі, є перспективи, варіанти. Ну, це таке. І ще наостанок питання, про яке, в принципі, забула. Я знаю, що ви так само працюєте над палацом творчості для дітей та юнацтва. Будинок величезний, приміщення величезне. Що там має бути, щоб вам хотілося, щоб там точно було, аби освіжити, оновити? Ми не є авторами проєкту, ми всього-навсього консультанти, але проєкт стосувався тільки отеплення споруди, тому ми просто підбирали колір, розробляли зовнішні вигляд цієї споруди. Я можу пообіцяти, що це буде щось особливе для дітей. Він стане такою ізюминкою. Ми маємо чудову ідею з муралами, з такими акцентами кольоровими. Ха, клас. Тобто, в принципі, це буде простір хоча б зовні, точно для дітей, так? Точно для творчих людей, там, де захочеться вчитися будь-кому, будь-чому. Дякую, що завітали. З нами була Олена Джула Рафшнайдер, архітекторка та учасниця громадської ініціативи «Про простір». Говорили про сучасний вигляд міста Хмельницького, як він змінився, який він може бути. Хто нас не бачив, підписуйтеся на наш Фейсбук, підписуйтеся на наш Ютуб, усе там вже буде. Я Юлія Астафурова, бережіть себе, свої родини та Україну. Побачимось.